Нелегальний видобуток піску на Житомирщині. Про те, що під виглядом будівництва штучного озера існує незаконний бізнес, поліції попередили активісти. І разом із правоохоронцями зупинили на трасі вантажівку з піском без будь-яких документів. Виїхала вона з ділянки, де нібито збираються вирощувати рибу. Проте підприємці, які там хазяйнують, переконують, це не пісок, а не потріб, який роздають задарма всім охочим. Ситуацію вивчала Олена Кузнєцова. Зарплатно говорить. То що ви мене покажете, що то мене наб'ють? Чутки про незаконний видобуток піску за селом ходять тут давно, але на камеру люди бояться говорити. Тому і звернулися за допомогою до них, каже житель сусіднього району Віктор Дідківський. Нам подзвонили жителі Гуто Юстинівки і повідомили про те, що з даної ділянки вивозиться незаконно пісок. Коли він із друзями влаштували засідку, побачили цю вантажівку, яка виїжджала за паркану. Ось ця машина, гружена піском. Аби зупинити, викликали поліцію. Наздогнали машину уже на трасі. Машина з піском разом з поліцією зупинили в Болярці, Житомирська область, Житомирський район. Машина гружена незаконним піском. Ділянка, з якої вивозять пісок, розташована за метрів 300 від траси Київ-Чоп. Ось за цією дерев'яною огорожею техніка, яка зазвичай постійно працює, але сьогодні тут тихо. Місцеві кажуть, за нелегальним видобутком стоїть місцевий депутат. А ось і він запевняє, копає тут озеро, аби розводити рибу. Ділянка не його, а товариша, якою той дав покористуватися 4 роки тому. Працюємо на незаконних основаннях тут. Розробляється ставок озеру. Ну, документація була давно вже зроблена. Переконує, вивозить не пісок, а верхній шар ґрунту. Та й то не на продаж. Його слова підтверджує виконроб. Ми просто віддаємо, ми не питаємо, куди ми віддаємо. Ми ще його не реалізовуємо, не продаємо нічого. Просять на дитячі садочки відправляють. Буває десь якусь площадку підсипати. І запрошують на ділянку. Замість озера, яке копають уже 4 роки, тут лише ця копанка. Виправдовуються, працюють повільно, бо грошей не вистачає. І показують суміш, яку нібито вивозять машини. Як такого піска взагалі нема. Пісок, яке попадає дно, глина, якісь супіски, земля, якийсь дерн. Проте Віктор Дідківський стоїть на своєму. Це чистий пісок. Пісок коштує 140 гривень тонна. Намивають там пісок, він висихає, екскаватором вони його складають сюди. І потім домовляються, вибирають день і возять. Підприємці певні, активісти не захищають довкілля, а переслідують свої інтереси. То вони також хочуть і добувати іменно пісок і без документів будь-яку роботу там. Віктор зізнається, хоче зайнятися піщаним бізнесом, але поруч і на законних підставах. Ми хочемо, щоб людей не грабили і були все чітко по документам. Поки чоловіки сперечаються, викликаємо екологів. Це є агрегат, стоїть з трубами, це земснаряд, який миє пісок. І кажуть, вивозити що-небудь за межі ділянки підприємці не мають права. Тобто, якщо вони отримали всі відповідні документи на будівництво ставка, то за межі земельної ділянки вони вивозити його не можуть. Чи відкривати кримінальне провадження у поліції ще не вирішили, але на час вивчення документів роботи на об'єкті припинили. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Спецкор, 2+2.